Тенденції та перспективи ринку складської логістики на 2019-2020 роки, аналіз ринку логістичних послуг, тренди, складності та можливості для України – це та багато іншого можна було обговорити на 22-й міжнародній бізнес-конференції «Всеукраїнському дні логіста». Основними темами в цьому році стали питання персоналу, митні нововведення, оптимізація доставок і IT-рішення. По-перше, це засоби, інструменти, які застосовуються на складах управління. І другий вид технологій – це те, що ми презентуємо. Це голосове управління, коли йде диктовка саме голосом. І на складі це пришвидшує роботу. І друге – роботи, які присутні на складі і які збирають товари та покращують продуктивність. Ще одна новинка – спеціальні додатки в телефоні управлінців, які можуть перевіряти успіхи на складі і результати. І це дуже важливо, на мою думку. За словами експертів, останнім часом прибутковість логістичних компаній знижується. Тому саме завдяки таким неформальним зустрічам українські підприємці мають шанс перейняти іноземний досвід. Ми допомагаємо компаніям збільшити прибутковість в їхніх операціях. Що ми бачимо останнім часом? Це те, що прибутковість знижується, на жаль. Тому ми працюємо над цим. Отже, що ми бачимо? Зміни на ринку. Це зміни цін на пальне. Те, що ми хочемо побачити, що компанії мають більше витрат, але вони не можуть перенести їх на покупців. Тому ми і допомагаємо компаніям розподіляти ці витрати, а також покращити якість послуг їхнім покупцям. На бізнес-зустрічі також були представлені нові умови «Incoterms-2020». Вони набудуть чинності 1 січня 2020 року. Але, як зазначає підприємець, це не заважає застосовувати їх на практиці раніше. Є низка змін у 2020 редакції. Деякі з них суто формальні, які дозволять продавцеві, покупцеві, страховій і логістичній компанії більше їх зрозуміти та побачити візуально. Деякі зміни базові, основні. Наприклад, є зрушення в умові CIP, саме в обов'язках продавця. Там ідуть суворіші обов'язки між тим, хто саме платить – продавець чи покупець. За словами представників галузі, для продуктивного розвитку логістичних послуг не завадила підтримка держави до опрацювання певних законопроєктів та запровадження нових. Спростити законодавчо деякі моменти регуляції, які відносяться до будівництва нових об'єктів, до будівництва нових РЦ. Ну і це також в Україні дуже висока, як сьогодні прозвучала, вартість капіталу. От, і тому, насправді, я думаю, ми могли б бути набагато ефективніші, якщо при низькій вартості капіталу якісь сторонні організації могли виступати нашими підрядниками по там, будівництву, наприклад, нових об'єктів. За словами відвідувачів, конференції такого виду дуже важливі, адже вони дають змогу зрозуміти, які саме інструменти їм потрібні та як їх використовувати. Орієнтовно десь третій рік ми вже відвідуємо конференцію. Дуже цікавий формат, дуже цікава площадка і корисна для обміну досвідом, для корисних знайомств, для того, щоб українські виробники і українські логісти могли разом надавати спільно цікаві рішення і цікаві пропозиції для вирішення питань перевезення товарів і послуг. Захід традиційно об'єднав директорів, експертів та представників галузі. Його ініціатором виступила B2B-медіагрупа Trade Master Group, на рахунку якої понад 100 конференцій для 12 тисяч учасників. Марічка Мельник, Юрій Росохай, Перший діловий.